Організоване угруповання наркоторговців, які оптом збували на Закарпатті наркотики рослинного та синтетичного походження, викрила Служба безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою. Розповсюджувача наркотики співробітники спецслужби затримали у центрі Мукачева під час реалізації чергової партії товару. Спецоперація із затримання інших членів банди відбулася одночасно у місцях їхнього проживання. Під час обшуків правоохоронці вилучили велику кількість готівки в іноземній та національній валюті, готові до вживання наркотики, приладдя для зважування та розфасовки. Також оперативники СБУ встановили, що до функціонування мережі виготовлення та збуту наркотиків причетний близький родич депутата однієї з місцевих рад області. Учасники злочинної групи затримані, гроші та наркотики вилучені, відкрито кримінальне провадження.